Ну, сподіваюся, цього разу ми будемо в ефірі довше. Нам постійно вирубають генератор. Охоронця поставили, він зараз тепер охороняє, щоб там все було гаразд. У нас буде все нормально? Все, тепер у нас буде все нормально, кажуть, ефір продовжується. Ще раз хочу повторити, що я буду чути ваші, читати ваші запитання. Ось на телефоні можете задавати нам запитання. Зараз повторю, нам у нас в гостях Андрій з Білорусі, і я його запитувала, що йому нагадує наш законопроект, як це починалося в Білорусі. Добрий вечір. Все починалося з 96-го року, коли був проведен перший незаконний референдум, де, по суті, відбувся захоп влади, коли Лукашенко Олександр Григорович незаконно просто примінив прапор білоруський на старий совєтський, увів російську мову як державну, поставив її на перше місце. Ну і почався з того моменту тиск на білоруську мову і на культуру. Ось. І зараз у виніку цього вже дійшло до того, що просто навіть подручники по історії Білорусі, вони на російській мові видаються. Ось. Ну і так само зараз більш ось режим Лукашенка, ну, більш подобний на режим Північної Кореї. І що, як ви гадаєте, Янукович може стати тим тираном, як Лукашенко? Тобто після цього законопроекту це є, ну, вірогідно чи ні? Ну, я думаю, що ні, якби. Бо, ну, український народ, він сам по суті такий ось, ну, він більш свободолюбивий, він не допустить того, що допустили білоруси. Нам дуже приємно, люди в нас вірять, ви тепер зрозумієте, що ми, по суті, боремося не лише за себе, а за наших братів білорусів і росіян. Тому що, щоб ви зрозуміли, якщо в Україні вдасться скинути тирана, привіт до тих людей, які пишуть, що я з заднього двору АП, то я вам хочу сказати, що моя позиція така. Януковича треба у відставку, бажано в добровільну відставку, якщо він цього ще не зрозумів. А люди з Білорусі сподіваються на те, що все-таки в нас вистачить хоробрості, в нас вистачить силу духу мудрості подолати людину, яка, по суті, підписала, я вважаю, тоталітарний законопроект, який, по суті, перетворює нас на Північну Корею. Я була в Північній Кореї. Хочу вам сказати, що мені хочеться лишатися в Україні, жити в країні, де, по суті, була ще демократія до сьогоднішнього дня. Ще хочу сказати вам, що ми сьогодні почали акцію з казками. Не сьогодні, а вчора ввечері прийшла ідея. Був Олексій Ісаєв в гостях. Він прийшов в касі, я вже сиділа в касі. Я сказала, що ну що, ну схоже на те, що нам потрібно робити революцію касок. Так. Як ти гадаєш, це був гарний би символ революції казки? Ну були там революція троян, помаранчева революція, ну, так. І так далі. Ну ці каструлі, як мені казали, що ось тут бачили людей, яких на Майдані, які вже сьогодні прийшли з каструлями на головах, то як би у казках ні, давайте ми прийдемо каструлі. Так, тому що така казка – це 15 діб, щоб ви зрозуміли. Я вже тут сижу і насиджую собі 15 діб в СІЗО. Якщо мене піймають в касті, то, в принципі, в них буде вже законне право мене посадити. У мене питання, як в Білорусі на даний момент, ну як зараз ситуація, чи можуть люди вийти на мітинги? Чи можуть люди протестувати проти за свої права? Ну, зараз, якби в виніку, це неможливо, тому що, ну, повністю інтернет просочується, тобто навіть через інтернет, щоб зібрати людей. А на Фейсбук, у вас Фейсбук працює? І по Фейсбук, ВКонтакту, все є, якби, ну, і оно все просочується, тобто, коли ти там пишеш, що давайте завтра збираємося, то все, это 100% вероятность того, что на улице будут тихо стоять, ломать же те же самые тетушки. Будут как вы их называете? Тихары. Тихары? Слово схоже, правда? Тетушки, ну, тихары. Потому что штатским, по штаткам, по свечам не показывают, просто подлетают, могут избить и в автозаку это мазовки запихнуть. А потом, когда ты начнешь там отбиваться, то все, это криминалка, это... Ти сопротивлявся супротивнику міліції. Тобто настільки жорстко міліція... Хоча я не посвідчення, що показують. Тобто повна алогічність.
Ну, зрештою, це всі ознаки тоталітарного режиму. Я знаю, що ви приїхали сюди на Майдан. Скільки ви ж тут стоїте на Майдані? Ну, ось, після ретка виходних буде третій тиждень. Третій тиждень? Андрій з Білорусі стоїть тут, в принципі, за Україну, тому що прекрасно розуміє, що ну, якщо вдасться, то буде все-таки таке ж те ж саме і в Білорусі. Ну, і тим більше, то ось не тільки Київ, Львів, ось, а взагалі, коли я приїжджаю на Україну, я просто відчуваюся більш щасливим, тому що тут зовсім інші люди. І як би тяжко не було там лютим, ну, вони завжди на позитиві, вони завжди усміхаються, і це вельми приємно. Тому що, ну, в Білорусі зараз така ситуація, що люди просто, ну, я не смілий тільки на кухнях і на формах. А так, як би бояться, і дуже страх, пари у них, страх. Пари у них, і ось це все, ввогалі, нагадує роман 1984, тобто все по Орлову. Ну, це страшно, насправді, це вельми страшно. І саме жахливе те, що коли навіть там у Львів, у Київ приїжджають білорусь, там апачі, типа, вибачте, приїжджають білоруси, апачі, і там більше не просто білоруси, а ось такі ось маргінали, які збираються на Мар'їнському сквері, то такі білоруси приїжджають, совковий, у своїх рожових окулярах, і кажуть киянам, там, ці львівцям, ці українцям, що у нас все добре, гарно. Тобто не просто десь інформують українців. Тому що, ну, і тут просто українці відають усю правду, що відбувається в Білорусі, що не так там все добре. А що відбувається в Білорусі? Можете навести кілька прикладів тоталітарного режиму? Як це? Я перепрошую, Андрій теж тут стоїть, він, ну, в принципі, всіх майданівців можна виокремити, ті, які особливо довго стоять. Вони справді мають хриплий голос, вони пахнуть димом. От, і вони тепло вдягнуті. Так що майданівці, в принципі, видно. Ну, я б ще сказав, що вони не ховають обличчя перед камерами, тому що ми бачили, коли ми заходили, зайшла мова про Маріїнський палац, що коли ти заходиш на Майдан, то, по суті, в тебе дуже... я перепрошую. І коли ти заходиш на Майдан, у нас просто гості приходять, коли ти заходиш на Майдан, люди не ховають свої обличчя. Але коли ти йдеш туди, там дуже часто люди приховують обличчя отак от. І бояться, зрештою. В нас, в принципі, люди відкриті. Я хотіла запитати, як взагалі атмосфера на Майдані? Як ти познайомився чи не познайомився тут з людьми? Скільки тут білорусів, зрештою, стоїть? Ну, поки я, як бачите, 7 січня приїжджали, що білоруси виступали на головній сцені на Майдані. Це ось було присвячено Різдву, а так само нашому політв'язню, якого у цей день був День народинів, день народження. Це Миколай Тухович, і ми проводили акцію солідарності тут, у Києві, на Майдані. Ось. Я бачила багатьох людей з Білорусі, ну реально тут багато білорусів було, трохи менше росіян. Повинні сюди приїжджати, тому що, по сутності, це ще білоруський Майдан. Тому що, ну, мабуть, всі відають, що Янукович, він так само і білорус, тому що рот Януковича пішов з Вьоски, Януки, що в Білорусі, тобто, як це, по сутності, білоруський Майдан. А що це означає, до речі, прізвище? Це якби репетиція білоруського Майдану тут, в Києві. А, тобто ви приїжджаєте до нас брати досвід, так, яким чином так робити революцію. І зараз, ось, тут, недалек, від Пільна ЦВВ, ми зробили таке білорусько-українське громадське об'єднання «Молодь Майдану, пекельна бочка». Я бачу, у вас там постійне ось чергування, багато тому людей, багато молоді. Молодь, яка приїжджає з Білорусі, яка прямо до нас залишалася, і яка українська молодь, ділилася ніяким своїм досвідом, опитом, ось гетей ось у своїй праці, такої ось гетей організованості. До речі, багато хто каже, що самоорганізація українців вражає. Чи були такі приклади самоорганізації в Білорусі? Ні. І ще хотіла запитати, якщо, ну, тут багато вже, я говорила про те, що люди ходять достатньо відкрито, люди ходять, ну, в позитиві. І мене цікавить, як атмосфера Майдану, наскільки вона є іншою чи не іншою, якою атмосфера є Майдану, чи є подібний досвід, чи зустрічав ти колись подібну атмосферу, тому що кажуть, що тут є унікальна атмосфера. Тут така специфічна Січ, тому що українці, вони мають досвід побудови Січі, ну, да, яка, ну, захищає
яка надихає, яка вчить. Тобто, я хотіла запитати про враження. Які враження, зрештою, про Майдан? Ну, враження такі, саме такі, ну, дуже такі позитивні, файні, ось. Ну, хоча, звісно, є і мінуси, ну, тому що, звісно, все зробити досконало, там, в ліпший блок немагчимо, звісно, все одно будуть ніякі мінуси. Ось, і там організації, там, звісно. До речі, чи багато друзів з'явилося на Майдані? Ну, вельми. Ну, в мене і так, в Києві, там, у Львові дуже багато друзів, але тут так само з'являються друзі. Чим він особливий, цей Майдан? Що особисто він тобі дав? Ну, як завжди, Київ. І самі кияни, ось, і сам Майдан він особливий тим, що, ну, тобі запрошають, ось, поки ти там, ось, не можеш, ось, зараз шукаєш роботу в Києві, там, яка потім кімнату знайти, то поки в тебе цього немає, ти тут на Майдані, тебе запрошають там в квартиру, там, переношитися, помитися, поки це просто вражує, тому що, ну, білоруси є. Ну, і не просто зараз би не запросили, тому що вони зараз всього бояться. Вони навіть в квартиру нікого не пустять. У мене ще одне питання. Кажуть, що сміх руйнує страх. Чи багато жартів в Білорусі? Чи люди сміються? Чи у людей багато анекдотів? Чи вони роблять якісь наліпки, там, я не знаю, листівки, але жартівливі? Тобто, чи є гумор в Білорусі? Ну, тільки коли ось у ніяких таких неформальних молодзевих колах таких ось. Ну, які хочуть позитиви, які хочуть змін. А так, коли ось на вулиці, то якби, ну, все-таки серйозні, такі ось. Ну, все-таки сумні, як на поховання ходяться, якби, ну. Тобто, навіть зовні відрізняються люди? То можна сказати, що зараз зовні люди відрізняються. Я можу сказати, що це було таке моє спостереження, що насправді, коли люди радісні, коли люди мають оптимізм, вони ходять в достатньо світлих речах. Тобто в них щось таке яскраве, вони, ну, люблять кольори. Коли ж люди якісь депресивні, де особливо депресивні регіони бувають, коли ти приїжджаєш, немає люди роботи, там вони сумні, невеселі, в них обов'язково чорно, коричневий, такий темний колір. Тобто, ви знаєте, позитивом, навіть кольором можна воювати. Тому що питають зараз, а що робити? От підписав, по суті, президент, ну, по суті, всі законопроекти, і, ну, поза законом опинилося дуже багато людей. От сижу в касі, 15 діб, ведемо трансляцію, ми поза законом, до речі, щоб ви знали, ми поза законом, коли ми ведемо трансляцію, ми вже не можемо собі дозволити вести трансляцію, тому що в законі чітко написано, що ми маємо мати ліцензування. Але до цього часу у нас не було жодних ліцензій, ми абсолютно вільно, незалежно, бо маємо сервери в інших країнах, і тому нам по суті, зробити особливо фізично нічого не зроблять. А технічно, звичайно, можна розбити намет, можна там побити камери. Але, по суті, ми можемо стрімити з будь-якого телефону, з будь-якого місця, і сервер лежить не в Україні. А питання в іншому. Питання в тому, що ми опинилися всі поза законом. От, ну, як на тебе, що в таких ситуаціях варто робити? От, яким чином треба діяти? Ну, просто ідеї, ми збираємо ідеї. Ну, все одно треба діяти, треба все одно ніяк през інтернет, ніякось там ці вживу, там підходять людям, тлумачиш, що... Ну, коли ви хочете бути рабами, добре, будьте ими. Тільки ось, ну, ви там туди відділіться неяк там, з'їдьте і будьте там рабами. Але дайте жити остатнім нормально. Ну, я погоджуюсь, що для того, щоб не бути рабом, я знаю, що є пісня «Не будь скотом», дуже популярна, я знаю, ось, в Білорусі. Ось вона була на Майдані, вона теж, 7 грудня. Так, вона дуже часто звучить на Майдані, «Не будь скотом». Дійсно, це дуже важливо, тому що насправді, ну, від кожного залежить, ким він хоче бути. Чому можна полежати на дивані і подумає хтось, ну, хтось інший зробить, навіщо мені туди йти, хай хтось інший. Так от я вам хочу сказати, після сьогоднішнього дня інших немає. Або ти йдеш і робиш, або ти знаходиш своє місце. Кожен може знайти своє місце, кожен може зробити те, що він вважає за потрібне. Тому що після сьогоднішнього підписання у нас дуже багато людей опинилися поза законом. Більше того, після сьогоднішнього підписання можна сказати, що у нас є всі ознаки тоталітарної держави. І чому я запросила Андрія? Тому що людина має досвід проживання в такій тоталітарній державі. Більше того, наскільки я розумію, ти приїхав в Україну і не хочеш повертатися до Білорусі. Ну, тому що вже якби і не вернуся нікуди. То ти вирішив, що не... Ну, тому що я там, звичайно, ВКонтакті, Фейсбуку зараз ось. І коли з'їжджав так само, писав там «Білорусь, вставай»,
ось, вчитися українських братів, тому що, ну, скільки можна вже, 20 років ви терпіте. Там, типа, ну, луку там накал. Луку накал. Ось, ну, тобак. Ну і ось це все, звісно, просушується тобак, ну і... Ну, то ви розумієте, коли немає перспективи, то їдуть найкращі люди, їдуть з країни. І в Україні зараз, ну, достатньо однозначний вибір. Або люди залишаються в Україні і борються, або вони виїжджають за кордон. Тому що варіантів змиритися для активної, креативної частини людей немає. Тому що, ну, яким чином можна жити в країні, в якій практично заборонено більшість речей, які в здоровому глузді дуже складно заборонити, так? Ми можемо, звичайно, якщо вчора ми ще вважали там, що це мало не фейковий закон і над ним насміхалися, то зараз ми розуміємо, що це достатньо серйозно, що влада хоче боротися з людьми. І більше того, що в нас є питання, так, я зараз спробую. Є питання в нас, Толі? У нас є якісь питання, Толі? Ну є, так, є запитання від глядача, чи не боїшся ти повертатися в Білорусь? Тебе там є, можливо, родичі? Чи можеш ти взагалі бувати ще в Білорусі? Чи це вже неможливо? Ну, чесно кажучи, мені похуй там не хочеться бувати. Тому що от, як творчий чоловік, просто, ну, та якась депресивна ситуація, вона просто забиває. Ні, ну ти можеш фізично... Немає завдання творити. Ні, я розумію, а ти можеш повернутися фізично в Білорусі? Чи це таке небезпечно для життя? Ну, це, мабуть, може навіть бути небезпечним для життя. Ну, таким чином. Тому що влада зараз, білоруські, не вірні зараз по такої паніці. Тому що вони не знають, що Майдан скончиться. Коли Майдан скончиться перемога, то це значить фактично, що почнеться план Чаушеску. Тобто, ну, тому що Лукашенко до цього ввел, все. Тобто, мирним протестом в Білорусі нічого не вирішиться. Тому що він міром владу не віддасть. Але силові дії, по-моєму, певно, теж не вирішить, тому що для цього треба, щоб люди фізично зібралися, але настільки сильні силові структури, що це практично нереально. Ти правильно розумію? Там. Ну, там всі силові структури не вірні прокормлені. Коли тут в Україні міністр оборони сам казав, що він не поведе військ на народ, тобто армія не пойде на народ, то там, ну, якби... Ну, я розумію, що буде, тому що на всіх посадах у Білорусі зараз знаходяться не білоруси, а російці. Навіть ось казахи, там ніякі саме, але не білоруси. Ну, зрозуміло, тому що дуже складно, психологічно навіть складно воювати, ну, нація на націю. Громадянська війна – це завжди дуже боляче, і це завжди, ну, майже неможливо, коли, майже неможливо наставляти автомат на свого брата. Тому я розумію, чому Андрій каже, що на основних військових посадах знаходяться не білоруси. І просто тут ось, ну, казали, що дуже часто гучить ніби скот на Майдані, але ні, зараз якраз не дуже часто. Звісно, хотів, як було більш частей такої ось музики драйвової, яка вже має бойовий дух. Ось. А зараз ніякі ось що вночі, що днем вже ніякі пісеньки більш подобні такі на корпоратив. Тому що, ну, повинна гучати музика така бойова, яка вже має дух бойовий. Ти зараз вважаєш, що на Майдані, ну, не зовсім тім? Ні. І там більше ніякі молитви кожен день. Ось просто такі одразу уражені йдуть, що нас тут просто хоронять уже просто. Ну, ось зачем нас кожні 5 хвилин, 10 хвилин цієї молитви? Ну, я, звісно, так само чок релігіозний, але я ось цього не розумію просто. Ну, ми бачимо, ми почули думку людини з Білорусі. Я дякую, Андрій, за ефір. Прощаюся. Гадаю, що ти до нас ще будеш заходити в гості, так, будемо товаришувати бочками, у нас теж своя бочка є. От, будемо товаришувати, коротше, я запрошую Андрія до нас ще в гості. Я думаю, що ми будемо в будь-якому випадку щось робити, тому що Білорусь нас сподівається. Будемо слава працювати Україні. Тому. Героям слава. Вірю в те, що не будуть лише, знаєте, слова підтримки. Це
вже є час реальної дії. Я дуже прошу всіх максимально конкретизувати свої пропозиції, свої справи, предметно робити необхідні речі. Я просто сіла на літак і прилетіла в Брюссель, бо я знаю, як зараз це потрібно і необхідно, щоб Брюссель, Європа, весь політичний європейський світ і прості люди знали правду, чули, що нам потрібно, і робили конкретні для нас речі. Я люблю свій Майдан, я хочу побачити і почути всі свої ліхтарики. Чи ви є так? Дякуємо Руслані! Дякуємо Руслані! Давайте побажаємо, шановний Майдане! Давайте побажаємо Руслані успіху! А чи чути мене зараз на Майдані? Я хочу додати дуже важливу річ. Насправді, я хотіла говорити прізвища тут. І ви всі знаєте ці прізвища. Людей, до яких мають бути ці санкції. На зустрічі, на прес-конференції я обмежилася лише словами, що це саме ті люди, які зробили злочин, які віддали злочинні накази, що це люди, які винні у побитті студентів, у розгоні мирних демонстрацій, у всьому беззаконні і у всьому безпреділі, як ми говоримо таке слово, що це саме ті люди. І це є перший сигнал, щоб всі зрозуміли, кого ми маємо на увазі. А це і підтвердження тому, що я буду сміливі робити тут заяву. І ми нічого не маємо боятися, бо ми за справедливі речі. Ми знаємо, що ми хочемо. І Бог є з нами. Я вас прошу, моліться і співайте гімн кожної години, як я буду це робити, звідси разом з вами. Я люблю всіх вас. Слава Україні! Дякуємо Руслані, будемо сподіватися. Ні, не сподіватися, точніше будемо вірити, що Руслані все вдасться у Брюсселі. Так, шановні? І щодо злочинців будуть такі застосовані санкції. Отож, ми продовжуємо. Майдан продовжує стояти. Народний спротив триває. Шановні, сьогодні культова ніч. Якщо вчора ми організували ніч класичної, так званої помірковної музики, то сьогодні ми вирішили зробити активну культурну ніч. Творчий супротив тим злочинним законам, за які вчора голосували в Раді. Ви підтримуєте? Добре. Сьогоднішніми виступами ми хочемо показати, що ми тут є. Ми тут є! Активісти Майдану не залякати жодним чином. Сьогодні через пісні молодіжних гуртів, через вогняний театр, до речі, буде і такий трохи пізніше. Ми хочемо, щоб нас усіх почули в Європі, в усіх куточках України і навіть в усьому світі, а інакше і бути не може, так? Добре, минулої ночі, до речі, один з охоронців Баракан сказав цікаву річ. Пісні під час Майдану вночі – це не просто пісні, це форма, увага, державотворення. І це дійсно так. Отож, шановні, наша ніч триває. І зараз слово для промови я надаю голові Київської обласної організації «Батьківщина молода» Ярославу
скучено. Слава Україні! Друзі, ну що, наша нічна варта триває. Ми, як і обіцяли, разом з вами. Хто сьогодні до нас приєднався, нагадаємо, що вчора ця ганебна Верховна Рада, Верховна Зрада проголосувала оці закони, які проти нашого спротиву. Закони, які вводять нашу країну в тоталітарний режим, як було колись в радянський час. Але, друзі, це в них не пройде. Тому ще раз їм нагадаємо. Банду! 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 Вони там собі щось руками нарахували. Олійник в них був такий, дружок, який був по процедурі, його назначили в рахункову комісію, він рахував голоси. За 3 секунди він підрахував 235 голосів. Вже сьогодні наші колеги-журналісти знайшли стоп-кадри, зробили. Цих голосів в них немає. І це рішення ми будемо оскаржувати. Правильно? Банду! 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 Друзі, до речі, це той самий Оліни, який зараз хочуть в себе такого регіонала, котрий в 2004 році виступав і казав: «Зека! Гей! Зека! Зека!» Бачите, як перефарбувався, але історія все пам'ятає. Друзі, ми знаємо, в нас зараз дві важливі ночі. У нас на неділю заплановано наше зустрічі. Ми сьогодні отримали масу інформації. Серед нас будуть сьогодні серед ночі тітушки такі, так звані. Ми про це вже знаємо. Тому хай тільки посміють на цей Майдан прийти. Голову відірвемо. Правильно? Вони там собі надумали по Майданам до нас приходити. Або приходьте, приїдуйте до нас, або їм нема тут що вам робити. Так чи ні? Друзі, дуже обережно. Дивимося один за одним. Якщо якісь розмови, якщо якісь листівки, будь ласка, інформуйте нас. Вся інформація, всі команди йдуть виключно зі системи. Все на то для цього і стоїть. Тому тримаємося. Гарної вам ночі, спокійної ночі і до перемоги. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Тримаємося, друзі, ще побачимося. Дякую. Дякуємо Ярославу Кучеру. Як настрій, Майдане? Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ура, слава! Шановні, триває Майдан. Триває супротив народний. Супротив злочинній владі. Сьогодні на нас дивиться, як власне і раніше, і будемо сподіватися ще й в майбутньому. На нас дивиться увесь світ, уся Європа, усі куточки України. Але не буде зайве привернути трохи уваги, щоб, так скажемо, не розставлялися люди біля своїх екранів. Зараз для вас, для всієї України, для настрою на цій сцені фіналісти «Україна має талант» вогняне шоу «Проти ночі». Вітайте! Невеличкі технічні приготування. Ви розумієте?